Недавно я висвітлила волосся і прийшов час малювати відросле коріння. Це відео буде про первинне освітлення або дабл процес. Цього разу я спостерігала за процесом від початку до кінця і була здивована, яка кількість засобів необхідна, аби не пошкодити волосся і добитися кольору блонд. Я вирішила запам'ятати всі етапи процесу і поділитися цією формулою, результат якої мені дуже сподобався. Спочатку треба визначити рівень глибини свого натурального волосся. Якій цифрі відтінок вашого волосся відповідає на палітрі відтінків фарби, тобто величину між найтемнішим і найсвітлішим відтінком. Для порівняння я зайшла у звичайну аптеку. Мою увагу привернула продукція фірми L'Oréal. До того ж, в неї досить цікава історія виникнення. А в кожній історії є відповідь на запитання, чому саме ця марка популярна. Отже, фірма L'Oréal була заснована у 1909 році німецьким хіміком Еженом Шулером, який жив у Франції, і отримала свою назву в честь винайденої ним фарби для волосся. Після того, як він застав свою дружину Луїзу з невдало пофарбованою шевелюрою. Замість білих локонів вона отримала перепалені клаптики волосся рудого відтінку. Ежен розробив фарбу спеціально для неї і захопив цим не тільки Луїзу, але й місцевого перукаря, який став першим покупцем його рецепту. Також Ежен прославився тим, що настоював, аби робити тести фарби на пасмі волосся до того, як малюватися повністю. Так з'явилася фарба для волосся з назвою L'Oréal, яка переросла у фірму, що в перекладі означає ореол. Відтепер сяйво білих кучерів, як ореол, обрамляли обличчя голлівудських зірок. І незабаром цей колір став самим популярним і бажаним серед жінок. Отже, у фарби для волосся є власна система позначення кольорів і їх відтінків, де під першою цифрою, що надруковано поруч з назвою відтінку, мається на увазі глибина основного кольору. Якщо одиничка основного кольору відповідає найтемнішому чорному, то десятка відповідає найсвітлішому білому. Під другою цифрою, яка йде після точки або дробу, йде основний тон, фарбування або його напрям. Під третьою, якщо така є, додатковий відтінок. По відношенню до цієї таблиці, рівень мого натурального волосся припадає десь між цифрами 5 і 6. Це темно-русий колір. Відходячи від цього, я розкажу про всі препарати, які ми використовували при освітленні. Спочатку ми взяли освітлювач блакитного кольору у порошку, який знебарвлює волосся із будь-яким пігментом до 7 тонів. Щоб освітлити волосся, порошок змішують з окислювачем в пропорції 1 до 2. Наприклад, на 60 грам порошку додаємо 120 грам окислювача. Концентрація окислювача варіюється від 3 до 12%. В моєму випадку нам підійшов окислювач 9%. Якби ми використовували лише ці два препарати, то шкіру, звичайно, би трохи пощипувало. Але можна запобігти такій реакції на волосся і усунути дискомфорт, якщо додати засіб Biocure Care and Comfort, який діє як знеболююче і додається до фарби, щоб захистити шкіру від опіків і подразнень. А також ми додаємо 2 пакети заміннику цукру, які розчиняються у цій суміші. Кожен із його складників, таких як сахарин, декстроз та гідротартрат калію, мають низький pH рівень. Їх кислотність понижує лужний рівень складу фарби і нейтралізує аміак, роблячи шкіру менш чутливою до неї. Третій найважливіший компонент – це набір Olaplex. Це засіб, який зберігає структуру волосся при освітленні. Він функціонує як хімічний сполучник для взаємодії між освітлювачем і волоссям. За рахунок цього можна брати сильніший освітлювач, наприклад, 9 або 12%, тримати його довше часу для сильнішої дії і не боятися перепалити волосся. Набір Olaplex складається з 3 компонентів. Перші 2 використовуються при освітленні і полосканні волосся, а третій йде як бальзам. Olaplex номер 1 Color Bond додають до освітлювача чи тонера волосся. Olaplex містить запатентований активний інгредієнт, який знешкоджує їх руйнівну дію, який працює на молекулярному рівні, виявляючи розірвані волокна у волоссі, викликані хімічним, термічним, механічним та іншими ушкодженнями. Олаплексом 2 змивають волосся після освітлення, а Olaplex 3 використовується як маска, щоб відновити пошкоджене волосся в домашніх умовах. Тут ви бачите різницю на волоссі з використанням Olaplex і без нього. Отже, після приготування суміші з цих 4 препаратів волосся ділять на 4 зони. Наносимо фарбу від потилиці до верху чола. Корені волосся освітлюються швидше, ніж кінчики завдяки теплу шкіри голови. Зона потилиці вважається найхолоднішою, де є найслабший кровообіг. А в зоні чола волосся освітлюється найшвидше, бо тепло, яке виділяє шкіра ближче чола, прискорює цей процес. Тому барвник наносять на прикореневу частину волосся ззаді і поступово переходять до чола. Суміш не можна наносити на попередньо освітлені частини волосся. Освітлювач піниться і сам по собі плавно досягне місця стику натурального і освітленого волосся. Тому нам залишається чекати і слідкувати, щоб суміш не висохла і не спалила волосся. Ми ставимо таймер на 45 хвилин і після 45 хвилин перевіряємо, як працює освітлювач. Ми побачили, що волосся освітлювалося дуже повільно і вирішили залишити пасма, які були темніші, під харчовою плівкою ще на 15 хвилин в теплі,
Освітлювач працює швидше. Повний час витримки від початку був годину 20 хвилин. Після години часу ззаді сполоснули волосся водою, а спереді залишили освітлювач ще на 20 хвилин. Тоді в годину 20 від початку процесу помили всю голову фіолетовим шампунем для нейтралізації жовтизни. Фіолетовий колір є протилежним жовтому у кольоровому колі. Якщо фіолетовий шампунь надто концентрований, його можна розвести звичайним, щоб після нього біле волосся не мало фіолетового відтінку. Наступним була маска Olaplex 2 Bond Perfector, яку ми тримали 10 хвилин. Ця маска є для глибокого відновлення волосся і лікування. І тоді знову помили голову тим самим фіолетовим шампунем. Наступним на вимите вологе волосся по всій довжині розпилили спрей Discipline від Kerastase. Він робить волосся слухняним, щоб його було легко розчесати до того, як знову по секціям буде рівномірно наноситись тонер. Наступним ми приготували суміш для тонування. Мені підібрали відтінок 9 NV. Окислювач цього разу був 6%. До суміші знову додали Cairn Comfort, замінник цукру і Olaplex. Тонер наносили знову знизу вверх, я тримала його 10 хвилин. Після цього голову ми вже не мили шампунем, тільки сполоскали водою. Але знову використали бальзам Kerastase Resistance. Це тривало 10 хвилин, тоді мені посушили волосся феном і порадили на ніч наносити олію на кінчики. Тільки на кінчики, тому що вони вже неодноразово проходили тонування і вони найсухіші. В результаті я отримала рівномірний білий відтінок.